ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Інтерактивна мапа українських доріг. Тепер водії можуть оперативно сповіщати «Укравтодор» про ями на дорогах. Дніпропетровщина відзначає день народження. Їй 88. Очистити душу і тіло. З понеділка у православних 40-денний Великий піст. Як його правильно провести? Замість сірих коридорів – герої улюблених мультиків. У Дніпрі художниця розмальовує стіни обласної дитячої лікарні. Про це та інше більш детально. Санітарний вертоліт. Він заступив на цілодобове чергування в ДСНС України. Техніка спеціально обладнана для транспортування інфекційних хворих. У складі екіпажу – медики, які пройшли спецпідготовку. На борту гвинтокрила – ізоляційна капсула, спеціальний модуль, у якому вона фіксується під час польоту, та знезаражуючий душ. Інтерактивна мапа українських доріг. Її презентував «Укравтодор». У відомстві прагнуть, аби карта стала джерелом актуальної та достовірної інформації про дороги державного значення. У мапі три розділи – звернення, ремонти та утримання шляхів. Завдяки їй люди зможуть оперативно сповіщати «Укравтодор» про ями на дорогах, відслідковувати рух техніки та роботу підрядників. Окремо на карті позначені нещодавно відремонтовані ділянки, актуальні і перспективні ремонти. Підприємницький форум у Дніпрі. Його проведення сьогодні обговорили міський голова Борис Філатов та надзвичайний повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радик Матула. Форум пройде 10 березня. Свою участь вже підтвердили майже 30 чеських підприємців. Це представники великих компаній, банків і державних страхових компаній. Представницьку делегацію відправить на форум і Дніпро. Місто зацікавлене в економічному співробітництву з Чехією. Здай кров, врятуй життя. У Дніпрі наступного тижня пройде акція здачі крові для дітей, яких лікують в обласній дитячій лікарні. Серед них 12-річний хлопчик, котрий потрапив під колеса маршрутки, та маленька дівчинка, яка впала у відро з окропом. Діти у важкому стані. Збір крові та її компонентів пройде у Дніпропетровській обласній станції переливання крові. Стати донором може кожен віком від 18 років. Это должен быть здоровый, дееспособный гражданин нашей страны. Значит, масса тела должна быть от 50 килограмм. Чтобы стать донором, человек должен обязательно подготовиться, то есть из рациона исключить все жирное, жареное, молочное, копченое. За двое суток надо исключить алкоголь, за две недели прием каких-то медикаментов, в день сдачи обязательно легкий завтрак. Повільне самогубство, відмова від їжі через одержимість власною вагою, як результат – проблеми із психікою. Те, що раніше вважалося хворобою манекенниць, виходить за межі цієї професії. Як розпізнати та чи можливо вилікувати анорексію – дивіться в нашому сюжеті. При зрості 170 вона важить всього 38 кілограмів. Більш ніж 2 роки Діана виснажувала себе дієтами та фізичними навантаженнями. А колись вона важила 65. Була незадоволена своєю зовнішністю. На додаток ще й глузували однолітки. На самом деле до такого веса я ніколи не хотіла худіти. У мене завжди було в ідеї бути 45-47 кілограм, приблизно так. Це було для мене ідеально, так як я стремилася в модельний бізнес. Анорексія – це розлад харчової поведінки. Головний симптом – критичне зниження маси тіла, втрата апетиту. Переважно вражає дівчат та жінок. Це така ж залежність, як наркотики чи алкоголь. Без фахової допомоги, насамперед психіатрів, її не подолати. І тут вже питання стоїть не о психічному стані, а о тому, щоб зберегти функції життєво важливих органів. Тому що під дієм цього психічного недуга починає страждати повністю весь організм в цілому. Кожна п'ята людина хвора на анорексію приречена. Це світова статистика. Ось фото знаменитостей, яких загубила недуга. Зазвичай це моделі, які гналися за ідеальними формами. Анорексики, захопившись ідеєю досягнути омріяних стандартів, живуть у постійному стресі. Вони повсякчас невдоволені собою, навіть якщо мають бездоганну зовнішність. Зараз диктують очень красивые вообще тоненькие тела, даже некоторые с пластическими операциями, поэтому имеют как бы место быть.
И подростки, женщины ведутся на это, потому что считают, что худенькие – это красиво. И если есть еще проблемы сексуального характера, то, естественно, женщина будет, девушка, подросток, будет себя доводить до этого состояния. Групу в соціальних мережах, мотиваційні картинки, заклики до схуднення. Цим переповнений інтернет-простір. Це застеряє мозки, промиває їх повністю. Так, багато можуть недооцінити воздействие мотиваційних картиночок і так далі, всяких постиків. Але коли ти маленька і ти недовольна собою, це дуже добре промиває мозк. Лікарі радять не захоплюватися історіями з мережі. Якщо ж все ж таки худнути, то з розумом. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Замість сірих коридорів – герої улюблених мультиків. У Дніпрі художниця розмальовує стіни обласної дитячої лікарні. Уже додала яскравості приймальному відділенню. Наразі малює на стінах відділення невідкладної допомоги. Як повеселішали лікарняні коридори і чи сприяють мультяшні герої швидшому одужанню маленьких пацієнтів, дізнавалася наша Лідія Дмитрашко. Мені подобається цей малюнок. А що тут намальовано? Гноми і Білосніжка. Ці гноми та Білосніжка допомагають маленькому Михайликові одужати. Каже, з мультиками на стінах лікарня не страшна. У коридорах приймального відділення обласної дитячої лікарні зо два десятки мультяшних сюжетів. Малює їх художниця Діана. Я стараюся внести сказку детский мир, чтобы детки, которые приходят в больницу, они вообще забыли о своих болезнях, они отвлекаются, они действительно видят и забывают о том, что у них что-то болит. Жінка працює в дитячій художній школі, а лікарняні коридори розмальовує для душі. Своїх героїв виводить спеціальними фарбами, потім покриває лаком, аби стіни можна було мити. В процесі рождаються якісь ідеї вже. То есть изначально основа, а потом я уже мелкие деталюшки. То есть тут будут камыши, озеро, уточка. Веселим стінам радіють і лікарі. Переконують, малюнки надихають на роботу, а маленьких пацієнтів заспокоюють. Якщо це маленькі діти, вони підходять до малюнку, трогають їх. Якщо дітки постарше, то це обов'язково селфі. Завідувач приймального відділення зізнається і сам робив селфі на фоні пірата. Каже, надто він на нього схожий. Я йду по коридору, а там якась маленька дитина кричає: «Мама, мама, диви, дядя йде, ось він». Приймальне відділення обласної дитячої лікарні художниця розмалювала за два тижні. Зараз надає яскравості відділенню невідкладної допомоги. Дітки будуть з інтересом розглядати ці стіни, будуть менше пугатися врачів, докторів, сестер. Не з таким страхом будуть переносити ці маніпуляції. Незабаром не будуть боятися уколів і пацієнти 6-ї дитячої лікарні. Художниця Діана скоро розфарбує стіни і там. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина відзначає день народження. Їй 88 років. Для регіону це вік незначний, але поважний. Від дня заснування область територіально звузилася, а керманичі стали молодшими. Сіл поменшало, а от міста розрослися. За більш як 80-літь багато чого змінилося. Незмінними лишилися традиції. Цікаві факти про область збирала наша Юлія Демченко. Цікаві та видатні люди, промислові гіганти, місця козацької слави та мальовничі краєвиди. Ось про що розповідають місцеві, коли говорять про Дніпропетровщину. Область більше асоціюється з людьми, тому що в основному всі люди були, скажімо так, президенти, прем'єри і так далі. Наша область? Да. Ріка Самара, ліс. Металургія, космічна отрасль, президент України. Два. А з чим асоціюється? З Україною, з Петриковською розписью, з якими-то традиціями козачими. Те, що саме наша область, а не Запорізька, осередок козацької слави, підтверджує ось ця мапа 1932 року. Ми бачимо абсолютно іншу область, це Дніпропетровська, Запорізька сучасна, частина Херсонської з містом Генічиськ, тобто аж до Сивашу.
і Олександрія, нині Кіровоградської області. Кордони Дніпропетровщини 88 років тому повторювали межі Придніпровського економічного району. І це було обґрунтованим, кажуть історики. Але з політичних та ідеологічних міркувань територію урізали. І вже у 1939-му Запорізька область відокремилась. Першим керівником Дніпропетровщини став Мендель Хатаєвич. Він, зокрема, якраз один із тих, хто несе відповідальність велику за Голодомор 32-33 років, бо наша область була однією з баз хлібозаготівель, він, ну, так перестарався. Хатаєвич перестарався не тільки з хлібозаготівлями, а й з уславленням себе. На його честь називали парки, сквери, свиноферми. Такого неподобства центральна влада допустити не могла. Хатаєвича викликали до Москви та розстріляли. Історія вже поставила крапку. Потім керувати регіоном доручали лише досвідченим і перевіреним менеджерам. А ось нинішніх очільників Дніпропетровщини знає не кожен. Знаєте руководителей обласної адміністрації, совєта? Ні. Як політики? Ні, не знаю. Якими справами запам'ятаються теперішні керманичі регіону, дізнаємося з часом. Але нинішній губернатор Олександр Бондаренко до її літопису потрапить як наймолодший з усіх керівників. Він запевняє, у регіоні зводять дороги та розбудовують інфраструктурні об'єкти. Більше 100 об'єктів, більше в інших областях немає такої кількості об'єктів будівництва. Це школи, садочки, стадіони. На шляху до Петриківки – селища майстрів, які не одне покоління бережуть традиції уславленого петриківського розпису, покращення поки не видно. Дороги розбиті, а от люди щирі. Садиба пані Світлани геть уся в петриківському орнаменті. Її навчила малювати мати, а їй у свою чергу секрети майстерності передали батьки. За 88 років Дніпропетровщина виховала багато талановитих науковців, митців, політиків. У нас розташовані провідні промислові підприємства, у тому числі ракетобудівної галузі. Але душа Дніпропетровщини ось тут, у Петриківці. Тому відзначати чергову річницю ми приїхали саме сюди. Вже 6 років петриківський розпис у списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Роботи пані Світлани розлетілися по світу. Жінці важко навіть порахувати, у скількох країнах її твори. Для мене запам'яталась поїздка – це до Аргентини. От там, власне, після того, як наше мистецтво признали нематеріальною спадщиною людства, от вони почали через інтернет збирати наші роботи і досліджувати наше мистецтво. І запросили мене туди, щоб я навчала професорів із різних куточків Аргентини. От там приїздили вже по самій Аргентині. За 2700 кілометрів, о, там, де живуть пінгвіни. За лічені хвилини з-під пензля майстрині народжується художній витвір, рослинні орнаменти на посуді, металі, стінах садиб та стелях. За останні 100 років петриківський розпис прославив область далеко за її межами. І коли Дніпропетровщина наступного разу святкуватиме свою чергову річницю, найперше, що згадають, скоріше буде Петриківка та її творці. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Очистити душу і тіло від гріхів. З понеділка у православних 40-денний Великий піст. Ті, хто поститься, мають відмовитися від розваг і присвятити себе самопізнанню. Церква каже, це час для молитов та відмови від їжі тваринного походження. Як правильно провести піст – далі в сюжеті. Найближчі півтора місяці у раціоні Андрія будуть фрукти, овочі та каші. Каже, на дієту не сідає, просто буде дотримуватися одного з правил Великого посту. Це вже його не перша спроба, тому точно знає, як не нашкодити організму. Пост якось мотивує тримати себе в руках. Ну, а якщо говорити о їді, то є різні варіанти поста. Більш жорсткі, більш м'які. Я постараюся відмовитися від пищі животного походження. Тобто це каші, це якісь овочі, це фрукти. Тобто звичайний раціон. Дієтологи переконані, такий перехід на більш збалансований раціон позитивно вплине на здоров'я. Головне – меню ретельно продумати. Утім, застерігають, далеко не всім підходить піст, тому краще перш ніж обмежити себе в їжі, проконсультуватися з лікарем. К вегетаріанському питанню, к соблюденню поста є медицинські противопоказання, які не стоїть нарушати. В першу чергу, це заболівання в стадії обострення, в тому числі і заболівання пищеварительної системи, желудка, кишечника. Це діти.
это беременные женщины, кормящие женщины и также люди с анемией. Если перечисленные категории людей будут поститься, то они обострят, ухудшат имеющиеся заболевания. Під час посту треба дотримуватися не тільки правильного харчування, а й стримувати себе від веселощів, духовно просвітлюватися і не піддаватися спокусам. На цьому наголошують священники. Ми змінюємося, змінюється світ. Але під час посту ми маємо пам'ятати, що це ті дні, це та десятина, яку ми присвячуємо Богу. Цьогоріч Великий піст розпочинається 2 березня та триватиме до 18 квітня. А вже 19 квітня християни відзначатимуть Великдень. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Костянтин Кесер, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Хоча піст на порозі, він навряд чи суттєво вплине на ціну овочів і фруктів, кажуть експерти. Минулорічний врожай овочів свідчить, що стрибків цін на основний борщовий набір не варто чекати. Не буде й паніки з цибулею та капустою. Трохи додадуть у ціні яблука, морква та картопля. Натомість капуста подешевшає. Картопля може навіть трошки ще втратити в ціні, як я і казав. Буряк і морква можуть піднімати, бо з коренеплодами є проблема. Маємо з якісним яблуком проблеми. І ціна ще місяць тому була гуртова у фермерів, перша сорт 12 гривень, зараз 13 гривень. Ще гривню додала. Додасть одну, дві чи три, сказати важко, але всі передумови, що додасть, є. Від флориста до журналіста. З 2 березня у Дніпрі пройде тиждень дорослого стажера. Освоїти нові професії зможуть люди похилого віку. У проєкті візьмуть участь 13 стажерів. Це колишні лікарі, водії, кухарі. Їх зголосилися прийняти на роботу відомі у місті компанії – автоцентр, ресторани, кав'ярні і навіть телеканал. Організатори акції запевняють, після практики допоможуть учасникам з працевлаштуванням. Довести нашому суспільству те, що навіть люди у похилому віці можуть працювати, можуть надихати, можуть ставати прикладом. Нове впечатлення отримати. Я можу сказати, що я дуже зайнята, я не скучаю, але я дуже хочу чогось нового, хочу живого спілкування. Я працювала з людьми, але так вийшло, що рано пішла з професії, свої проблеми. Вірші з чорної шкатулки, без рими, скріплені внутрішнім ритмом і щирістю. Їх читав у Дніпрі народний артист України Олексій Горбунов. На творчу зустріч з відомим актором театру і кіно прийшли тисячі мешканців області. Горбунов говорив з глядачем відверто, безліч у голосів. На музичній моновиставі побували і журналісти «Відкритого». Повна зала. Люди в очікуванні дійства. На виставу народного артиста України Олексія Горбунова зібралися сотні поціновувачів його творчості. Серед шанувальників і Артур Гармаш. Мені подобається, що інтерес визвало, творчество Олексія визиває не тільки у покоління старше мене, а також і у багато молодих ребят, які з удовольствием прийшли. Тому Олексій, він дуже різноплановий. Олексій Горбунов і гурт «Грусть пілота» привезли до Дніпра музичний спектакль «Чорна шкатулка». Це мініатюрні оповідки про життєві цінності за мотивами одноіменного твору чеського письменника Людвіка Ашкеназі. Це білі стихи, які написав Людвік Ашкеназі одразу після війни, в 41-45 год, где-то, по-моему, в 49 году она была написана, но в Советском Союзе была выпущена в 53 году. Маленькая книжечка, где вот белый стих Людвига Ашкенази, причем это стихи обо всем. Однажды я встретил теплую, худенькую девушку. Я знаю ее давно, она напоминает мне мудрую ирландскую Колли. В руках она держала черную шкатулку, перевязанную тесемкой, вместо сумочки. «Я ношу с собой весь свет», — сказала девушка и пояснила, — «это мой конек». «Чорна шкатулка» – це голоси різних людей. Актор переходив від образу до образу невимушено. Перевтіленню допомагали кашкети, картузи, шляпи, ковпаки. На виставі – військові та волонтери. Актор їх активно підтримує. Прийшли на виставу набратися добрих вражень.
Олексій Горбунов не тільки майстер художнього слова, а й співак. Зі сцени звучали пісні Володимира Висоцького, Булата Окуджави, Віктора Цоя, Леоніда Утьосова. Кожен, хто дивився «Чорну шкатулку», знайшов у ній щось своє. Актор був з глядачем відвертим. Люди сміялися, плакали, співпереживали. А головне – вірили кожному слову. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Ексклюзивне інтерв'ю з народним артистом України Олексієм Горбуновим вже незабаром в ефірі телеканалу «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Залишайтесь з «Відкритим» і до зустрічі в наступному ефірі.